Всім привіт, вийшли з ріки прогулятися. Зараз знімемо йому памперс. Він побігає, поганяє. Ось дивіться, він ось сидить в мене на руках. Багато хто знову питав про те, що може він втікти. Ну, побігати він може, да, по травичці. Подивіться, як тут гарно. Травичка, все цвіте, пахне. Тому з ріки ми будемо почастіше виходити, бігати. І на свіжому повітрі гуляти. Та, Ріки? Підеш, Ріки? Давай, сходиш. Ти бачиш тут, я рядом, пішли до мене. За мною йдеш, бо я пішов. Ріки? Ріки? Вже щось знайшов і їсть. Чекуш.